Ніщо так не радує нас на Новий рік, як справжня святкова ілюмінація, за допомогою якої можна перетворити будь-який будинок, фасад або двір на новорічну казку, яка неодмінно порадує усіх містян. Святкова новорічна ілюмінація здатна прикрасити навіть найпростішу будівлю, сірий непривабливий куточок або створити акцент на чомусь зовсім непримітному. І все це завдяки яскравим вогникам гірлянд. Цього року на вулицях нашого міста з'явилася нова ілюмінація. Ви знаєте, хотілося б ілюмінації мати набагато більше, набагато. Але ілюмінація – це така річ, ну, дуже дорога, і тому ми не можемо собі дозволити велику кількість. На ті кошти, що ми мали, це невеликі гроші, ми змогли купити ось таку цікаву перетяжку на вулицю Франка. Повністю нова, там ніколи і не було. Біля, коли ми спускаємося до церкви, там поставили нову ілюмінацію. Нову ілюмінацію, коли ми йдемо до ялинки, там така гарна перетяжка і такі крапельки падають, зробили гарно, принаймні, ну от подобається, бо я вже чув багато відгуків позитивних. Ну ось таку велика знакова ілюмінація – це ялинка, яку, я думаю, що ми ось вже закінчуємо її монтаж. Як пообіцяв Леонід Якубовський, днями засвітиться нова ялинка. На сьогодні в центрі міста проходять завершальні роботи по монтажу новорічної красуні. Варто зауважити, ялинка ще не запрацювала, а її вже встигли пошкодити. Нещодавно було зірвано та понівечено новорічну кульку. Працівники КВГП одночасно налаштовували освітлення та виправляли шкоду, яку наробили вандали. Також чимало дрібної ілюмінації з'явилося на вулицях нашого міста. У вулиці Героїв Чорнобиля поставили 8 нових таких цікавих фігурочок. Вони в нас були, але вони були іншого кольору, вони були жовтого і червоного кольору і стояли отут біля, на стовбах біля фонтану. Але вони вже старі, вони вже не працювали, більша половина з них вже не горіла. Ми їх реконструювали от в такі цікаві кольори і розвісили вдоль цієї вулиці достатньо оригінально. На їх місце ми повісили нову підсвітку на цих двох таких стовбах. Воно таке в вигляді такої грецької колони. Така цікаві такі підсвітки. От на їхнє місце ми поставили такі. Ну і багато таких дрібних елементів, які ми по місту повісили на стовбах в різних кольорах, в різнокольорові гами. Але на стовбах такі невеличкі, біля півтора десятка, ще ми повісили. В цьому році було відремонтовано частину новорічних сніжинок, які вже 6 років прикрашають нашу головну зелену красуню. Також придбали декілька нових сніжинок на ялинку. Новорічно-різдвяні свята нас завжди налаштовують на щось хороше та радісне. Сподіваємося, що жителі та гості міста у цей період отримують ще один привід вийти з дому на прогулянку, подивитися на знайомі місця у новому вигляді та насолодитися святковою атмосферою свого міста.